велике щастя, коли людина отримала від Господа Бога дар розуму і свобідної волі. І що вона в тих чи інших обставинах може прийняти вирішальне рішення, що їй робити, що їй діяти, що їй вчинити, особливо в часі небезпеки для рідного краю і для своєї особистої небезпеки. Тоді в людині починається боротися почуття самозбереження і почуття відповідальності за свою батьківщину, за свій рідний край, де Господь Бог дав ласку народитися людині. 97 років назад біля станції Крути кілька десятків гімназистів, кілька сотень студентів приймали рішення, що їм робити. Бути в Києві і дивитися, чим це все закінчиться, чи брати в руки зброю, а то й без зброю, і їхати захищати рідний край. І вони прийняли рішення. Вони, такі юні, молоді, красиві, які так хотіли земного щастя, які ще, може, навіть не навчилися кохати, поїхали вмирати за Україну. І та російська комуністична навала безщадно покосила ті юні серця, кого на полі бою, кого знищивши в полоні. Коли визволитель прийшов до нас в 39-му році, і коли ми зустрічали його хлібом сіллю, надіючись, що прийде воля, що прийшов товариш, що прийшов брат, він почав катувати той бідний народ, який його зустрічав. І десятки, сотні і тисячі молодих юнаків, мужчин, дівчат, жінок пішли в українську повстанську армію, щоб, віддаючи своє життя, захистити батьківщину. Порівняно зі всім населенням того краю їх було небагато, тому що героїв не може бути багато, тому що більшість дивилася і чекала, чим це все закінчиться. Вони думали, що їх мене, але ні. Після тої різанини війни прийшов визволитель знов і забрав всіх їх до війська, кого до Сибіру. Людина має право вибору. Це великий дар. Тому не кожен може стати крутівчанином. Не кожен може стати кіборгом. Багато сьогодні стають крутеликами, метеликами, які живуть, процвітають, вдіваються в вишу сорочку, гарно співають під черчину. В часі небезпеки, звичайно, покидають свою рідну землю, від'їжджаючи, поповнюючи ряди односельчан в Португалії, в Іспанії, в Італії, в Англії, в Америці, ще півбіди в Польщі, а то й в Росії. Не кожен може бути героєм. Не кожному дано відчути і зрозуміти ті слова, які так легко злітають з наших уст в часі співу національного гімну. Душу, тіло ми положимо. Хто такі ми? Ми – це він і я. Він і ви. Він душу і тіло поклав. А я? Тому ми сьогодні стоїмо на цій прощальній панахиді сповіді. Це не є просто цікавість, бо ми є нація, яка вміємо проважати своїх героїв. Ні одна нація так не проважає. Ми встелимо все свічками. Ми замаємо все національними стягами. Ми будемо співати, будемо плакати.
відпровадимо на центр, а що далі? А кожен має собі сьогодні сказати, а що я? А де я в тому всьому, що відбувається сьогодні на Україні? Кожна війна колись закінчиться. Обов'язково настане мир, спокій. І тоді наші діти, внуки нас спитають, тату, діду, бабцю, а де ви були, коли була війна? Де ви були, коли був Майдан? Що ви робили? Треба буде їм щось сказати, бо вони про те будуть вчити в школі. Про Ігорка будуть вчити в школі. І вони прийдуть, спитаються, як то було? І треба буде щось сказати. Закінчиться війна. Прилетять ті всі соколи зі всіх країн світу до рідного дому. Але коли вони прийдуть на цвинтар до свого рідного села, то їм на хвірточці цвинтаря треба буде стати на коліна і на колінах проповзти до тої могили і до тих могил, які є на кожному цвинтарі тепер в наших селах. Подякувати, перепросити і вибачитися, що слабість, неміч, самозбереження перемогла. Ми їм не дорікаємо. То їхній вибір, то їхня правда, то їхнє життя. Але ці хлопчики так чекали, що хтось прийде і їх замінить. Хоча б на тиждень, хоча б на 3 дні. Хай Господь Бог дає нам великої тої мудрості на тих прощаннях наших героїв подивитися на себе. Якщо ти маленька дитина, то вчися. Ти маєш навчитися. Ти маєш набратися стільки знань, щоб будувати ту Україну. Якщо ти молода людина, приймай рішення. Чи ти з кіборгами, чи ти з крутівцями, чи ти з вояками, чи ти з крутеликами. Вибір дуже простий. Якщо ти старша людина, і тобі здається, що ти нічого не можеш зробити, але ти можеш молитися не у пустині одного вечора, щоб не помолитися за Україну і за упокій душ рабів Божих, що за неї померли. Якщо Господь Бог дав тобі підприємцю, бізнесмену можливість, і ти став на ноги, і дав тобі талант, і ти вмієш керувати людьми і якимось бізнесом, дай частинку для тих хлопців, щоб вони не мерзли, щоб вони мали належний утримання і спосіб проживання. Зараз в Вуглегірську йде страшний бій. Пів частини міста українська, пів зайнята. Дебальцеву так хочу затиснути то кільце, де є 10 тисяч наших таких хлопців. Україна поділена наче на 2 частини. Одна воює, вмирає, а інша святкує. Щось в нас не так. Треба щось чуть змінити. Але не в комусь, не в сусідові, не в владі, не в президенті, а в собі змінити. Стати кращим і дати собі слово сьогодні. Коли цього героя, який так боровся за життя, який так чіпався за нього, і всі просили Господи, дай йому. Але видно, і там треба і небесної сотні, кіборгів, які там стають ангелами, щоб молитися за нас, немічних, під час немудрих, властелюбних, себелюбних, щоб ми стали кращими. Бо він за щось вмирав. Не за якусь аморфну Україну, а за кожного з вас. Щоб ми завтра пішли до церкви, хтось на роботу, хтось до школи, щоб хтось одружився, щоб хтось виховав своїх дітей, він вмирав за кожного з нас. Коли ми це усвідомимо, тоді ми станемо великою державою, великою нацією. Тоді Україна буде щасливою державою. І тоді ми не забудемо нікого з них. З тих простих хлопців, які, може, ніколи не думали, що до нього в гості прийде так багато людей. Які, можливо, навіть не знали, що такий хлопака на світі живе. Але диво творить любов до батьківщини. І подвиг вона збирає тисячі. Дай нам мудрості,
Господи, щоб його смерть була немарною. Прощається раб Божий Ігор.